сьогодні ми завітали в гості до Сергія Гусіді. Тож ходімо знайомитись. Добрий день. Добрий день. Знайомтесь, Сергій Гусіді, учасник бойових дій антитерористичної операції, у мирному житті вчитель і керівник школи, вихідного дня для дітей, учасників АТО, а ще чудовий сім'янин, люблячий батько і чоловік. Ранок Сергія розпочинається бадьоро і енергійно. Встаю я в 6 утра, в мене будильник на 6 утра, тому що в школі треба бути десь о 7:30. Щоб встигнути, тому треба позавтракати, пішком дійти до автовокзалу. Це така легка пробіжка, проход півгодини якраз для того, щоб проснутися. Після мобілізації та участі у воєнних діях чоловік займається волонтерською діяльністю, допомагає ветеранам АТО та опікується їх дітьми. Заходи з ветеранами АТО – це їхня реабілітація, спілкуємось з хлопцями, які приходять з АТО, як ми можемо за допомогою дітей, за допомогою залучення ветеранів до роботи з учнями, до роботи зі студентами, їх адаптувати до сучасного життя. Свого часу Сергій долучився до проекту «Бізнес-інкубатор». За його словами, всі учасники об'єднання, як дружна родина, разом їздять відпочивати, організовують та беруть участь у різних спортивних заходах. Нас запрошують інваліди, ветерани. Давайте, нам хочеться з вами, з ветеранами, зіграти в футбол. Ми обзвонили хлопців, хто може, хто грає в футбол, той. Домовились, гуляли ми на стадіоні «Юність футбол». Повернувшись з фронту, Сергій обрав педагогічний напрямок діяльності. І вже не один рік сіє розумне, добре, вічне. Навчаю дітей в школі, навчаю в університеті студентів, передаю свій бойовий досвід. Минулого року улюблена справа принесла молодому педагогу і нагороду. В проєкті «Вчитель року 2016» Сергій посів 3-е місце. Починався новий конкурс, такого ще не було такої номінації «Вчитель року» з предмету «Захист вітчизни». Мені одразу запропонували, давайте приймете участь в цьому конкурсі. Я говорю, без питань, досвід є, знаю. Чоловік досяг успіху у військовій і професійній діяльності, цінує і своє сімейне щастя. Красуня дружина та трирічний синок Давид пишаються ним та підтримують свого героя. Дуже і важко давалось, коли мене не було, вона сама з маленькою дитиною, але нормально пережила, молодець, дякую, все нормально, підтримувала, це все, дзвонили, писали. Незважаючи на свої буденні справи, Сергій залишається оптимістичною, життєрадісною людиною, має захоплення і знаходить час для хобі. У мене є пасіка, я почав займатися до війни, коли забрали мене на війну, пасіка залишилась без мене. Прийшовши з війни, багато бджолосімей загинуло, не було кому дивитись, батькам було не до бджол, не до цього всього. І зараз я знову це все вертаю, тому що мені подобається. Герой нашого сюжету – людина активна, добра і сильна волею. Любить свою сім'ю та учнів, завжди прийде на допомогу та підтримує в тяжку хвилину.